Так, міряємо вже кінцеву цукристість, воно не тільки виправдало, вже і освітліло. Так, і у нас цукристість близько 15%. Тобто це плюс-мінус десь 8-9% алкоголю, і вино у нас виходить солодкувате. Прийняли рішення перегнати частину, попробувати, яка це буде чача. От людина себе поважає, я медове вино роблю, а людина буде віскі робити. Бочки стоять. Вітаміни від цинги, правда? Тут людина йде процес, там брага, там солод. Так. Дегустація який рік? 8-місячний віскі. Так, як ребенок. З бочки дубової. Будемо пробувати. Пробуємо 8-місячного віскарика з бочки. Трошки ангели вже дернули, так? Ну ми їм поможемо. Давай, Ігорюк. Як в тому мультику. Ну мені ще домой, на березу. Ранок. Хто зранку? Поступає мудро. А так до, взагалі смак такий ніжний-ніжний, взагалі. А скільки тут градусів? 40. 40? А не скажеш, правда? Видає більше. Дає так. Більше, але 40 градусів. Ну, шерсть піднімається від таких напітків. Бомба. Так, віскарик. Оце той самий віскарик, але трошки інший рецепт. Трошки інший рецепт. Восьмимісячний. Той з зеленого солоду був, а цей з сухого солоду. Це з сухого солоду, то з зеленого. Дублюю. Слухай, зовсім різні смаки. Я ж тобі кажу. Вообще. Це такі оце, як продають, похоже. Це м'які такі, взагалі. Да. Оце такі, похоже, продають, як ми кажемо, що так самогонка ж. От, похоже, цей віскарик. А нам домой, на березу ще. Нічого, ранок отойдемо якось. Ух, молодёжь. Так, а це вже джин. Це вже щось покрепче. Коротше, наверно, буду загнять машину я до Ігоря. Ну, туалет пробував, Сані, ти знаєш, що це таке. За зустріч. Ми ж не просто так зустрілися, будемо попити, ми по ділу. Хвойкою. Точно, я такий самий пив, да, ми на рибу брали. Да, джин. Джин. Під українське сало, ну і український джин. Типу солененький огурчик, то ли тобі там наїкається. Так, а Дарко на цю рибалку знайдемо, то буде веселіше. Так. Не розбираюся, але Ігор каже, що буде бренді, дасть мені чари і дасть рецепти, будемо далі робити. Ще трошки нальємо зараз.
На даний момент, коротше, медове вино. В мене вийшло дуже солодке, ну, воно не дуже солодке, але багато і солодке. І ми вирішили його трошки зменшити, перегнати з дистилят. І має бути бренді, ну, все як має бути, такий апаратець. Поки нагрівався апарат, Ігор провів дегустацію джин. Що ще? І одного два віда віскі. Два віда віскі вигнані однаково, але два різних солода. Різниця така колосальна, що я просто собі не представляв. От. І вже я задумався над таким апаратом. Ну, продовження буде. Модель собачка. Ріки. Ріки, сюди дивися. Так, гарно визнає. А має перед... буде горілка. Потім, якщо його перелити в дубову бочку, виходить бренді. Бренді. А ти просто пережинеш і буде чача. Буде чача. Тобто в мене буде чача, потім я зроблю з нього бренді. А ти потім бренді. Я поняв. Так, водички небагато йде. Холодильник холодний, там не буду трогати. 87,6. Пішла. Пішов процес. Ну, розказуй про голови, хвости. Що тебе по голові? Голови беруться, перша фракція виходить. Вище. Голі відбираєш перших 5% від даного вмістимого, що там є у нас є. 20 літрів, то у нас буде виходить. Оце ми побачимо при першій дистиляції. Першому дистиляції зараз нічого не відбираємо, беремо від початку до кінця. Перша дистиляція йде. Ага. А при другій дистиляції вже будемо розділяти на голови, на тіло і хвости. При другій дистиляції. А при першій... Куди йдуть голови, куди хвости? Тіло йде, ми знаємо, в тіло. Тіло йде, голови йдуть для розпалювання мангала. Хто себе не любить і не жаліє, то може всередину употребляти. Ну а хвости – це смоли, сама сивушні масла. Хвости. Хвости добре додати в наступну брагу. Так, вон по трубочці. Зараз буде скакує. Так. 88 уже. О, так, бать, буде тікти взагалі струйка гарна. О, пішла. Запах, що у нас? То це запах, це йде перше. Запах, не зрозумів, але... Цей, виноградником так віддає. Ну, так є. Процес пішов. Трошки газанули і підхватило венця. Дуже плотненько. Запах такий, ну, вином трошки віддає, да. Це, мабуть, за того. Зараз подивимося, скільки воно тільки пішло. 60 десь 3, да? Ну, отлично є. Отлично є. Так, да, для вина, для першої це є. Це буде друга перегонка, буде всіх 80 буде. А, буде 80. Так, процес іде. Так, ну, мушу спробувати із медового виноградного вина. Ну, такий запашок приємний, Ігор оцінив його. Але не рекомендую. Так, да, але Ігор, як професіонал, не рекомендує. Каже, шмурдяк, він є шмурдяк. Але я не втримався, думаю. Ну, просто раді цікавості. Скільки 60, десь 3-4, такі от. Таке до ацетону щось похоже, ні? Ну, так, ну йде, це перше, це йде ацетон. Так що ж ти не перегляд, йолки? Таке інтересне, но привкус... Привкус ацетона. Кислувато ацетони, це дійсно, це яд. Відділиш мені голову 100%. 58 градусів. Так. Ну от уже пішло таке, що вже можна споживати, і вже 68
градусів. За що тої бурматуки, то видно про хірахбалу. Да, мабуть, що просто рвануло трошки гарячого. Трошки гарячого. І вино погнало. От, 60, зверху 70. От, це перший раз. Другий перегон. Розбавляється з водичкою. І переганяється другий раз. Відділяються голови, хвости. Ну, все Ігор по технології буде робити. Ну що, Сергій, 5 годин ранку. Апарат настроєний. Коротше, процес пішов. Вже відібрав трошки голів. Чистенький, як сльоза. Ще грам 100-150. І буду вибирати головну фракцію. Наразі честь. Ну що, Сережка, 6-1 ранку до 4 хвилин. Відібрав я тобі голови. Зараз починаю головну фракцію відбирати. Гарно потечеться. Оце твої голови. Подивися, 88% би. Майже 90%. Ти якось головної фракції. Це ж називають в народі первак. Ось так. Ну що, Сережка, відібрав перший літр тобі самогона. Хорошого. Заміряємо. Ну, як стабільність, блин. 88. Хорошо йде. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народиться. Добрий день. Випила шампанського і бочки налістала. Вони сидять, п'ють, я радуюся. Так, медове вино перегнане два рази в чачу. Світленька, біленька. Ігорьок зробив, голови відібрав. Дегустуємо на свято, святом всі. Ну, чаче, це грузі не кажуть на самому так. Ну, медово виноградне перегнане. Хорошо. Буде святом пішла друга проба. Як Ігор казав, з секретним інгредієнтом. Уже це ближче до бренді. Ну, все та сама виганка. На коньяк похоже. Ну, будня. Ну, дай Боже, щоб завтра теж. І всім щастя, здоров'я, дожити до слідущого року і зібратися у цім самому складі. А то іще і більше. Ще більше, да. Будьмо. І як вже ото із того кіно. Той. Такой. Я вже все позабувала, я тільки мені треба, щоб хтось... Ну це суфльор придає з чогось стримки, чи що. Ну, п'ється теж. Вроді б одна й та сама, але... Але п'ється. Ну п'ється, да. Дякую, Ігор. Ну п'ється добре, щоб ще видихнути. Народився, а другий же праздник, свято.